Краматорске прошел праздничный концерт при участии победительницы Евровидения 2016 Джамалы и других украинских артистов. На празднование, посвященное второй годовщине освобождения города от незаконного вооруженного формирования ДНР, пришло около 3000 человек. Также во время своей пресс-конференции Джамала рассказала, что подобные концерты в небольших городах очень важны, но на них нужно много ресурсов. Тобто я їздила туром Дніпропетровськ, Харків, Одеса, Львів і такі більш великі міста. Але мені хотілося зробити концерт завжди і в або Слов'янську, або в Краматорську. Але не було можливості, тому що нема технічного обладнання. Тому ми зараз привезли все майже з собою. І отакий концерт зробили. І мені б хотілося дуже, щоб така вже була традиція, щоб люди могли бачити такі концерти в своїх маленьких містах, якби долучилися до цього люди, які мають, так би мовити, матеріально дійсно якусь можливість допомогти зробити цю сцену. Ну, і щоб люди просто прийшли безкоштовно. Мені це дуже важливо, щоб такі були концерти. Просто небо. Це супер. Супер ідея, тому я дуже рада, що Краматорськ сьогодні буде мати концерт.